Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч на 14 вересня рашисти атакували Трудове 5 безпілотниками. Люди не постраждали, проте руйнувань зазнали тамтешні господарчі будівлі, приватні помешкання та складські приміщення. Ще 3 безпілотники атакували Степове та П'ятихатки, а на Оріхів ворог скинув 8 авіаснарядів. Підрозділами повітряного командування «Схід» було знищено 2 безпілотники, ще один шахет ліквідували силами повітряної оборони. Разом з тим, на Мелітопольському напрямку українські воїни збільшують статистику Генштабу, так рота ударних безпілотників ліквідувала ворожу техніку. Окрім того, вдалося знищити й гаубицю Д-30. О, москаль! Тим часом запорізькі поліцейські вивезли зі Степногірська жінку з 10-річним сином та 2 маломобільними родичами. Родина вже була евакуйована, проте в липні знову повернулася додому в надії заготовити консервацію на зимовий період. Проте постійні обстріли ворога змусили знову виїхати до Запоріжжя. Наразі у Степногірську залишаються ще 4 родини, де виховуються 5 малолітніх дітей. Дім, як у тебе настроєння? Ти рад, що виїжджаєш? Да. А почему ты рад? Тут бахкать. Не страшно было? Не. А где виховалась, когда бахкала? В хате. Під кроватью тишо.